Жителів Тернопільщини запрошують долучитися до програми «Запроси дитину на свята чи канікули у родину». Кожен вихованець інтернатного закладу тепер має змогу провести свої канікули чи свята по-іншому в сімейному колі небайдужих людей. Реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, або ж пишіть на електронну скриньку організації. Відкривайте своє серце для доброї справи. Аго, тернополяни! З 1 до 14 квітня триває фотоконкурс під назвою «Великодній кошик». Умови фотоконкурсу надзвичайно прості. Завантажте фото з великоднім кошиком чи будь-яким іншим атрибутом цього світлого свята. Учасниками можуть бути лише жителі Тернополя. Вік учасників не обмежений. Прийом заявок на участь у фотоконкурсі триватиме з 1 по 14 квітня. Голосування за найкраще фото розпочнеться 15 квітня і триватиме до 24 квітня. Тернопільський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» оголошує обласний фотоконкурс «Рух заради здоров'я 2019». Триватиме фотоконкурс до 29 квітня. Для того, аби взяти участь у фотоконкурсі, вам потрібно надіслати вашу власну світлину, де ви виконуєте ранкову розминку. Авторські світлини із зображеннями ранкової розминки потрібно надсилати в електронному вигляді на електронну адресу tr.sport@ukr.net. До участі допускається не більше 2 робіт одного автора. Оголошення переможців відбудеться 2 травня. Книгарня «Є», Артхаус Клуб та Державне агентство України з питань кіно в рамках фестивалю «Нове українське кіно» запрошують на показ фільму «Брама», режисер Володимир Тихий. Мова озвучення українська. Захід відбуватиметься 10 квітня, початок о 18:30. У квітні 2019 року в турі Україною Святослав Вокарчук представить концертну програму з улюблених пісень у супроводі камерного оркестру. Що найцікавіше, за роялем буде сам Святослав. У Тернопіль співак завітає 11 квітня. Концерт відбуватиметься в ПК «Березіль». Початок о 19:00. Тернопільський драматичний театр запрошує на бенефіс виставу провідного майстра сцени Миколи Петрушенка. Вистава «Дитина в дарунок» відбуватиметься 11 квітня, початок о 19:00. Аго, тернополяни! У Тернополі стартує День кар'єри. День кар'єри – це велика кількість пропозицій про роботу та стажування, безкоштовні тренінги, зустрічі з представниками європейських та великих українських компаній, панельні дискусії – і все це безкоштовно. День кар'єри стартує у нашому місті 11 квітня. 12 квітня усіх охочих запрошують на форум «Ми – реформи». Початок форуму о 10:00. Книгарня «Є» запрошує дітей віком від 8 до 12 років на читання книги Ульфа Старка «Сікстен» та на гурток моделювання із сірників. Захід відбуватиметься 13 квітня, початок о 16:00. 10 квітня о 15:00 годині у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться представлення книжки Роберта Кувалика «Табір смерті у Белжиці». Захід приурочений до 75-ї річниці вигнання нацистів з України. 10 квітня усіх охочих запрошують намалювати картину олійними фарбами і запалити серця під керівництвом талановитої художниці Наталії Фугель. Початок о 18:00 годині. Відроджуємо українські традиції разом. 5-й щорічний тиждень писанки у Чорткові стартує 15 квітня. Приєднуйтеся до участі. Щодня о 15:00 годині у залі засідань Чортківської міської ради відбуватиметься майстер-класи і спільне створення писанок для святкової інсталяції до Великодня. Вік учасників від 6 років. Участь безкоштовна.